Перш за все, дипломати також люди, в мене також діти, і я не можу собі представити більшу трагедію в житті, ніж ховати своїх дітей. Тобто я приїхав поділитись співчуттям з батьками, з близькими тих дітей, які сьогодні загинули. Але як представник Польщі, яка дуже тісно, особливо після агресії Росії на Україну 24 лютого минулого року, тісно співпрацювали з міністром світлої пам'яті, міністром Денисом Монастирським, з його заступником Євгеном Єніним, з їх командою. Я сьогодні розмовляв з заступницею міністра Марія Куп'яна, висловлював свої співчуття. Без міністра Монастирського, без міністра Єніна, така швидка, така масштабна допомога українцям в Польщі не була б можлива. Я пам'ятаю перші дні, перші тижні після агресії, і ми постійно були на зв'язку, і те, що десятки тисяч, сотні тисяч українців знайшли прихисток, безпечне місце в Польщі, це також його заслуга. З міністром Єніним я знайомий ще з часів, коли він працював в МЗСі. З його дружиною я ще працював як заступник міністра закордонних справ Польщі. Вона відповідала за відносини з Польщею саме. Тому відчуваю своїм обов'язком і як посол Польщі, і як Бартош Сігоцький приїхати сьогодні, віддати шану, віддати повагу загиблим в цій жахливій катастрофі.